Донеччина, Нікольський район. Цей проміжок дороги у 40 кілометрах від Маріуполя сполучає села Новокраснівка та Кальчинівка. Їздимо систематично по цій дорозі. И в течение полугода творится полный хаос здесь. Когда этот бардак закончится? Нам очень тяжело, очень сложно. Час сюда нужно добираться. 15 кілометрів проїжджої частини вщент розбиті. Місцеві кажуть, верхній шар покриття зняли ще кілька місяців тому. Вже вдруге. Та так і залишили. Ремонтні роботи завмерли, щоб подолати шлях до Маріуполя. Тепер треба більше години. Уже та давним-давно дорога убита здесь. Техніка стоїть на обочині, нікому не треба. Вже місяця три, як повинні були зробити цю дорогу. У такому стані 95% доріг України. У профільному відомстві кажуть, цьогоріч на реконструкцію та ремонт основних напрямків держава виділила більше 47 мільярдів гривень. Чи всі вони будуть використані за призначенням? У міністерстві посилаються на обласних чиновників. Скільки кілометрів в кожній області, стільки дали ми фінансування. У нас немає своїх чи не своїх, улюбленців чи поганих. Але якщо ми бачимо, що ці гроші не використовуються, ми будемо віддавати їх туди, де вони використовуються в повному обсязі. Водії скаржаться, навіть капітально відремонтована дорога служить до 5 років. Тоді як європейське покриття зберігає свою якість протягом 25-30. Причина, впевнений голова опозиційного уряду Борис Колесніков, мізерні державні субвенції. В чому різниця між Україною і, в принципі, совєтськими дорогами і западними підходить? Запад одразу вкладає великі гроші і 25-30 років не має ніяких проблем експлуатації. Мы каждый год делаем ямочные ремонты, каждый год буквально. И в конечном счете за 10 лет, даже не за 25, мы тратим те же деньги, которые Запад тратит сразу. Но мы не имеем эти 10 лет никаких дорог и дальше иметь не будем. Аби комплексно та якісно реконструювати головні українські напрямки, знадобиться близько 10 мільярдів доларів. І тільки тоді про бездоріжжя українці забудуть більш ніж на 30 років, впевнений політик. Ольга Пересада, Олена Уланова, Сергій Чакригін. Інформаційна програма «Дзеркало».